світ змінюється, а ми працюємо для вас. Компанія «Агротемп» – більше, ніж сервіс. Кури більше не на карантині. Натомість мораторій на експорт курятини до Європи та Гонконгу діятиме й надалі. У Херсонській області зняли обмеження через пташиний грип. Про це повідомляють в Мінагрополітики. Нагадаємо, хворих птахів виявили на приватному подвір'ї на початку грудня. Падіж курей розпочався одразу на кількох подвір'ях. Землю під органічне виноградарство можна буде орендувати із пільгами. Мінагрополітики та Держземгеокадастр вже працюють над механізмом підтримки фермерів. Ділянки під виноградники запропонують на спецаукціонах. Проте пільги на оренду почнуть діяти тільки після закладки насаджень та сертифікації виробництва за органічними стандартами. В Україні в півтора рази подорожчав імпортний салат. Ціни підскочили через різке похолодання та снігопади в Італії та Іспанії. Лише за останній тиждень салат подорожчав до 40-50 гривень за пучок. Курс долара вплине на вартість посівної, оскільки через нестабільну валюту дорожчатиме паливо, насіння, добрива, які ввозяться за кордону. Про це повідомляють у НАБУ. Традиційно у січні валютна виручка, котра надходить від аграріїв, падає на 30% у порівнянні з листопадом і груднем. В Україні дорожчає картопля. За тиждень ціни на овоч зросли на 10%. За кілограм другого хліба на оптових ринках правлять від 6 гривень. Ростуть ціни на ринках через морози. При низькій температурі селяни не вивозять товар на базари, адже непродана картопля псується. Підвищення ціни на картоплю стало несподіванкою, зазначає експерт плодово-овочевого ринку Східної Європи Тетяна Гетьман. Ще на початку осені було зрозуміло, що врожай 2016 року буде меншим. Крім того, значна частина картоплі була непридатна для зберігання через погану якість. Картопля високої якості почала дорожчати ще наприкінці грудня, а зараз ціни зростають і на картоплю середньої якості. Слідом за товарною подорожчає насіння картоплі для фермерів. Зараз українське насіння першої та другої репродукції продають по 6-10 гривень за кілограм, а закордонна еліта коштує від 8,5 до 9,5 євро за кілограм. До весни ціни на вітчизняні сорти зростуть щонайменше на 2 гривні, а от голландська еліта цього року подешевшала на 100-200 євро за тонну насіння. Головним фактором було те, що на ринку з'явився новий гравець, який зайшов і запропонував більш низьку ціну, і всім прийшлось ціни зменшити. Якщо в тому році еліта коштувала 1100 десь євро, то цьому вже, як казав, 850-950 євро. Аби зекономити, продавці насіння радять фермерам купувати вже зараз. Робити це можна, головне – знайти, де її зберігати. Без холодного підвалу насіння може і не дожити до весни. Історія суперкарів починалася з тракторів. Свого часу Корручо Ламборгіні забракував щойно куплений автомобіль Феррарі, тому вирішив сам будувати розкішні і швидкі автомобілі. Хоч до цього його фабрика в Італії випускала трактори. І вона працює досі. Днями випустили репліку моделі трактора для фермерів зразка 1955 року. За новий трактор у старому дизайні просять 30 тисяч євро. Але випускає фірма і сільськогосподарські машини значно дорожче за відомі автомобілі. Світ змінюється, а ми працюємо для вас. Компанія «Агротемп» – більше, ніж сервіс.